11 січня, 1049-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я, Софія Бляєва, вітаю вас. Сьогодні у випуску. Барак Обама попрощався з американцями. Ямковий ремонт у Криму все ж зроблять. Ни на какой ямочный ремонт размывать эти деньги я не дам. Посол України у Туреччині зустрівся з кримськими татарами Стамбулу. Підконтрольний Кремлю Верховний суд окупованого Криму розглянув апеляційні скарги на продовження арешту фігурантів у справі Хізбут Тахрір, Емір Осіна Куку і Вадима Сірука. Раніше їм продовжили термін утримання під вартою до 8 лютого. Вадим Сірук у суді заявив про відвід прокурора, проте йому відмовили. Скарги також не задовільнили. Напередодні Київський районний суд Сімферополя продовжив арешт ще 4 фігурантам справи Хізбут Тахрір – Ремзі Міметову, Анверу Мамутову, Зіврі Апсіїтову та Рустему Більтарову до 12 квітня. Вадим Сирук подробно заявил в прениях о том, что он считает это дело абсолютно сфабрикованным, что его преследуют за то, что он мусульманин, что его преследуют за то, что он не боится высказывать свою позицию, и также пытаются из всего народа крымско-татарского сделать террористов и навесить на них такой ярлык. Окупаційна влада Криму все ж робитиме ямковий ремонт доріг, хоча раніше відрікалася. Напередодні голова анексованого Криму Сергій Аксьонов повідомив, що для Сімферополя закупить навіть спеціальну техніку. Планується зробити ямковий ремонт на 30 тисячах квадратних метрів доріг. Раніше Аксьонов неодноразово виступав проти ямкового ремонту. Вот с учетом новой технологии, которая, это будет после приобретения машин, вы должны график составить, то есть понимать, как выезжают, как часто, сколько стоит, то есть квадратный метр, в данном случае ликвидации и так далее. План для себя делать, сколько эксплуатироваться будет эта латка. То есть мы с вами сейчас говорим о том, что если буду делать отсевом, то это может быть от 5 дней до 2-3 недель может держаться. Не важно. То есть давайте говорить так, исходя из логики, мы говорим, что каждые 2 недели вам необходимо производить, то есть засыпку или утрамбовку этой ямы. Обращаюсь к подрядчикам в первую очередь. Дороги мы будем делать один раз. Все, не будет такой практики, когда мы каждый год начинали с одного и того же. Ямочный ремонт сделали, зиму только постояли, к весне все поплыло. Все, ждем следующего ямочного ремонта или капитального ремонта. Ни на какой ямочный ремонт размывать эти деньги я не дам. Держприкордонслужба України підтвердила той факт, що 5 січня російські спецслужби затримали українця на адмінкордоні з окупованим Кримом. Речник відомства Олег Слободян повідомив, що 43-річний мешканець Херсонщини дійсно міг змінити прізвище, аби потрапити на територію анексованого Криму. За даним фактом, ФСБ порушила кримінальну справу, українця затримали і взяли під варту. Швидше за все, дійсно, даному громадянину був заборонений в'їзд на територію Російської Федерації. Хоча Крим – це Україна, але Росія рахує цю окуповану територію своєю. І він, можливо, дійсно змінив прізвище для того, щоб потрапити на окупований півострів. Документи він швидше за все отримав встановленим порядком, і підстав для того, щоб його затримувати, у нас не було. Слова подяки, жарти та сльози на очах. 44-й президент Америки виступив із прощальною промовою. Після 8 років президентства Барак Обама вийшов до співвітчизників у Чикаго. У своїй промові він підкреслив головні здобутки, серед яких подолання спаду економіки, початок найдовшого періоду створення робочих місць, викорінення ядерної програми Ірану, знищення організатора теракту 11 вересня. Барак Обама чітко заявив, що Америка за 8 років стала сильнішою. Суперники, як Росія чи Китай, не зрівняються з нашим впливом у світі, якщо тільки ми не відмовимося від того, за що боремося, та не станемо ще однією великою країною, яка знущається над молодшими сусідами. Мішель. Протягом 25 років ти була не тільки моєю дружиною та матір'ю моїх дітей, але й моїм найкращим другом.
Американська армія прибуває до Польщі для стримування Росії. Майже 1000 військовослужбовців та бойова техніка зі складу американського контингенту, призначеного для розміщення на східному фланзі НАТО, прибуває до Польщі. Перші вчення американсько-польських військових розпочнуться наприкінці січня. Американські бригади перебуватимуть у країнах регіону на ротаційній основі у рамках операції «Atlantic Resolve». Головна мета операції – стримування Росії. І робиться це задля того, щоб переконати східноєвропейських союзників у тому, що блок у разі необхідності прийде їм на допомогу. Москва ж критикує дії західних союзників і бачить в них загрозу для себе. По большому счету, задача нашей части – укрепление связей с союзниками и партнерами по НАТО в ходе учений, которые мы проведем здесь. Сейчас мы разгружаем то, что доставили из Соединенных Штатов: наши орудия, машины для перевозки боеприпасов, передвижные командные пункты и вспомогательную технику. США запроваджує нові санкції проти Росії. Вони торкнуться інвестицій у видобуток нафти і газу, повідомляють американські ЗМІ. Законопроект про нові санкції, підготовлений групою сенаторів Америки, стосується фінансового і енергетичного секторів російської економіки. Цей документ підготовлений 5 республіканцями і 5 демократами. Зокрема, санкції торкнуться юридичних і фізичних осіб, які інвестують у російську галузь видобутку вуглеводнів, понад $20 мільйонів. Напередодні уряд США розширив список російських громадян ще на 5 осіб, щодо яких діють санкції в рамках так званого акту Магнитського. Україна і Туреччина взаємини між цими державами обговорили у кримсько-татарському Дернеці Стамбулу. З робочим візитом до діаспори вперше завітав посол України у Туреччині Андрій Сибіга. Деталі розповість наш кореспондент Емінє Халіл. Андрій Сибіга – перший посол України, який здійснив візит до кримсько-татарського Дернеку Стамбула. Дипломат подякував кримським татарам Туреччини за їхню принципову позицію щодо анексії Криму. Позиція Туреччини, турецької сторони характеризується дуже коротко. Жодних компромісів. І вона проявляється не лише у красивих словах, а й у конкретних діях. Я маю на увазі передусім принципове невизнання, тверда позиція у невизнанні анексії Криму. Це перше. Друге – засудження заборони російською стороною агресором діяльності Меджлісу. Ми також вдячні турецької сторони за принципову позицію і співавторство відповідної резолюції щодо стану справ людини в Криму, яка нещодавно була прийнята в 3-му комітеті ООН. Очільник кримсько-татарської громади Стамбулу Джелял Ічтен заявив, що кримські татари Туреччини завжди підтримуватимуть Україну. Проте зауважив, що вони розраховують на двосторонню підтримку. Згідно із законом, який ухвалила Україна, кримські татари, які проживають у діаспорі, мають право на отримання 5-річного дозволу проживати на території України. Раніше, під час виконання обов'язків попереднього посла, посольство України відкидало заявки про отримання тимчасового громадянства. Ми просимо допомогу посольства в отриманні документів про громадянство для представників діаспори. Ми вважаємо, що масове отримання таких документів зміцнить взаємини між двома країнами, адже кримські татари утворюють міст дружби між Україною та Туреччиною. Андрій Сибіга висловив невдоволення щодо минулорічного візиту неофіційної делегації з Туреччини в окупований Крим. Посол нагадав про необхідність інформування громадян Туреччини щодо правил в'їзду на окупований півострів. Мені здається, що варто було б поширити інформацію, щоб турецьке суспільство більше було обізнано з правилами поїздок до окупованого Криму. І у разі порушення цього порядку наступатимуть наслідки, в тому числі санкційні і кримінальна та адміністративна відповідальність, як щодо фізичних осіб, так і юридичних. Наприкінці бесіди посол України та голова Дернека обмінялися подарунками. Емінє Халіл, Владлен Мельников, Лідія Полянська, Стамбул, Заман, АТР. Штурмове попередження на півострові продовжили ще на день. 12 січня у Криму очікується суттєве
погіршення погодних умов. За даними Кримського управління російського МНС, очікується сильний дощ, місцями дуже сильні опади, ожеледиця, сніг, а також посилення південно-західного вітру з переходом на північно-західний зі швидкістю 15-20 метрів на секунду. Наразі це все. Більше розповість Шевкет Наматулаєв вже за 2 години. Бережіть себе. До завтра.